Вітаю глядачів телеканалу ТВА, в етері програма «Постфактум». Мене звати Юлія Стеренка, і сьогодні у програмі ми будемо спілкуватися із заступником Чернівецького міського голови Ігорем Крохмалем. Вітаю, пане Ігоре. Доброго дня. Вже тема нашої розмови – актуальне питання, наболіле питання, те, що всіх наразі турбує. В Україні триває повномасштабне вторгнення Росії, і, зокрема, ми пожинаємо такі наслідки навіть в мирних регіонах. Так, це те, що хвилює всіх – це дефіцит пального, ціна, обмеження, що не могло не відобразитися на роботі громадського транспорту чернівців. Тож давайте поговоримо, що змінилося, в принципі, на сьогодні у роботі саме приватних перевізників, так, тому що йде мова зараз за маршрутки, які, власне, і користуються пальним. Так, чи змінився графік руху, так, маршруток, чи зменшили кількість автобусів, що маємо на сьогодні? Так, звичайно, війна в Україні призвела до серйозних наслідків в економічному секторі, в тому числі ми маємо серйозні проблеми з постачанням паливно-мастильних матеріалів, і це не могло не відобразитися на роботі громадського транспорту, в тому числі і нашого міста, і інших міст України. На сьогодні я почну з роботи нашого комунального підприємства. Ми в змозі забезпечити роботу КП ЧТУ в штатному режимі. Тобто всі транспортні засоби заплановані виходять на маршрути міста і належним чином обслуговують перевезення в Чернівцях. Так, давайте розшифруємо, тому що, можливо, не всі знають, що таке ЧТУ. Це ми зараз говоримо тролейбусне за тролейбусне управління. Так. Тобто тут все стабільно так працює, налагоджена робота. Особливих якихось змін чи незручностей не виникло в плані також з пальним пов'язано, тому що ми маємо і тролейбуси, які певні ділянки дороги проїжджають без електропостачання. Так, на власному ходу. Що маємо із запасом пального для ЧТУ? В нас працюють і автобуси. Ми придбали 5 нових автобусів на початку року. Значить, і ми зараз справляємося з питанням пального і обслуговуємо 3 маршрути. В принципі, без зауважень з боку жителів ми дотримуємося графіків. Що змінилося? Змінилося, звичайно, графік, ми його коригували в зв'язку з введенням в дію комендантської години. Угу. Тому десь певні корективи були внесені. Але, в принципі, на загальну картину перевезень воно не вплинуло суттєво. Тобто ми з пасажиропотоком справляємося, який наразі є. Пальне щодо забезпечення автобусів тролейбусного саме управління. Ми на початку війни зробили певні закупівлі, ми сформували певний резерв, і це нам дає змогу зараз працювати і не збиваючись з графіку. Угу. Трохи інша ситуація, звичайно, з приватними перевізниками, а саме дефіцит пального і вартість пального. Ці два чинники не могли не вплинути на перевезення. Як ми зараз вирішуємо це питання? Звичайно, що перевізники змушені вносити корективи в свій графік руху. Ми можемо констатувати, що на сьогоднішній день 70% транспорту саме приватних перевізників виходить на маршрути міста. Це нам, в принципі, дає можливість забезпечити сталу роботу і забезпечити потреби міста. Тобто ми не маємо колапсу у перевезенні пасажирів. Ми моніторимо також ситуацію по інших містах, як mm-hmm. там справляються з цією проблемою. Звичайно, в кожному місті по-різному. В принципі, на фоні інших міст ми досить непогано зараз справляємося з цією проблемою. Тут дуже важливо те, що є розуміння перевізників. Ми розуміємо, що вартість пального зараз збільшилася порядка на 120%, а в тарифі закладена зовсім інша ціна в районі 20 гривень. Тому підприємства практично несуть збитки, але розуміючи ситуацію, ми їм допомагаємо різними шляхами, ми працюємо з ними кожен день, і зараз нам це дає змогу
принципі, забезпечити пасажирів транспортом. Угу. Ну, дивіться, ми до цього знімали сюжети про те, як курсують, наприклад, маршрутки, які їздять в райони області, так, і нарікали тоді водії нам, що влада не змогла організувати хоча б схему заправки цих автобусів, тобто, щоб вони могли без черги заправлятися, принаймні, щоб це не забирало багато часу. А чи веде перемовини влада з АЗС, так, на рахунок того, як заправляються саме приватні перевізники, і знаємо також, що все одно діють певні обмеження по кількості літрів, якими заправляються кожна маршрутка, кожен автобус, так? Що маємо на сьогодні з цим питанням? Практично кожен день ми працюємо з основними операторами на ринку пального. В тому ракурсі, що ми пояснюємо, і вони, в принципі, дослухаються до нас, що критична інфраструктура міста, в тому числі забезпечення життєдіяльності міста, вимагає прийняття швидких рішень і максимальному сприянню цьому. Стосовно того, що обмежений ліміт, який видають на автобуси, так, це є велика проблема. Ми розуміємо і операторів, тому що, звичайно, що на дороги міста, в тому числі нашої громади, повинні виїжджати швидкі допомоги, повинна виїжджати поліція, повинна працювати ДСНС і велике коло служб, які також споживають велику кількість пального. Ми маємо це розуміння, ми практично кожен день ситуація змінюється і кожен день ми вирішуємо ці проблеми. Для того, щоб в тому числі комунальний транспорт, приватний транспорт міг отримати пальне без черги, і по можливості максимальну кількість. На жаль, ми маємо ситуацію, коли об'єм пального лімітовано. Умовно кажучи, на один автобус виділяють там 15-20 літрів. Перевізнику приходиться подавати на заправку, скажімо, там 8 автобусів своїх, які використовують в своїй діяльності. Заправляти їх, потім вони пальне переливають там у 2-3 автобуси, які виходять на рейс. І, звичайно, що вони оптимізовують кількість рейсів. Але це в межах, воно не переходить за критичну межу. Ми в межах 70-80% кожен день випускаємо транспорту на маршрутну мережу міста. Крім цього, ви також говорили про те, що у багатьох перевізників також вилучили транспорт на потреби ЗСУ, так, і проблеми також в тому, що і працівники також йдуть служити, і не вистачає, можливо, людей, чи водіїв, і транспорту, так, щоб повністю забезпечити об'єктивно той весь потік руху, який був до цього, до війни. Звичайно, це такий форс-мажор, до якого ніхто не був готовий, так само перевізники. Той резерв, який вимагає законодавство 10% транспорту, звичайно, не може задовільнити потреби. Було вилучено досить багато транспортних засобів, які передані Збройним силам України. Звичайно, і водіїв призивають до служби в Збройних силах України. І нам, перевізникам, і, в принципі, ми намагаємося у цих процесах брати максимальну участь, потрібно швидко вирішувати ці проблеми. Не завжди вони вдаються вирішити їх швидко, тому що треба замінити автобус, знайти водія, треба переоформити, там, внести зміни в паспорт маршрута і таке інше, тому що законодавство діє. І, відповідно, відбуваються якісь певні збої на маршрутах і певні незручності. Але в цілому ми, я ще раз наголошую, ми до цього часу ми справляємося. На рахунок вартості пального, яким заправляється транспорт, того, що ми бачимо різні ціни на різних АЗС, так, є і по 70 гривень пальне, а на деяких є, там, якщо по певних талонах, чи специфічний вид заправки, так, там, по 45 чи до 50 гривень. Так. А за якими цінами заправляються маршрутки наші, так, як взагалі ця вартість контролюється, яка вона визначена на сьогодні взагалі офіційно, за якою ціною можуть заправлятися перевізники? Звичайно, що всі перевізники і так само і комунальні автобуси намагаються заправитися по найнижчій ціні. Для цього і тут втручаємося і ми ведемо кожен день практично перемовини з
операторами на цьому ринку. В разі, якщо не вистачає, перевізник змушений докупляти десь дорожче, але ми все-таки вимагаємо і пояснюємо, і маємо розуміння з боку перевізників, і вони виходять на маршрути. Ціни, звичайно, різні. Наскільки ми знаємо з засобів масової інформації, зараз Кабінет міністрів зніме обмеження в ціні. Ми маємо надію, що сформується вже стала ціна, і тоді вже ми будемо в змозі не мати тих обмежень стосовно черг, стосовно часу. У нас дуже багато випадків, коли транспорт не зміг заправитися. Не було фізично пального на той час, і у нас були такі маршрути, де не вийшли перевізники на них там протягом півдня або цілого дня. Це не такі центральні маршрути, але не маючи фізично пального, вони не мали змоги вийти. Зараз ми маємо надію, що ця ситуація покращиться. Давайте перейдемо від ціни на пальне до ціни вартості за проїзд у маршрутці. Так ви анонсували буквально вчора про те, що неможливо обійтися без того, щоб не підняти вартість проїзду у маршрутках. Перед студією ви вже мені розповіли, так анонсували про те, що вже можете принаймні сказати на сьогодні, наскільки ця вартість зросте попередньо, доки перевізники не нададуть вам економічно обґрунтовані тарифи нові в умовах сьогодення. Так, розкажіть детальніше за проєкт рішення, який зареєстрували, про яку ціну йде мова, так і взагалі ця процедура надалі, чого очікуєте від перевізників, як будете надалі затверджувати тарифи. Так, звичайно, ми і всі інші міста зараз зіткнулися з такою проблемою вартості, тому що, як я вже говорив, в тарифі попередньому закладена вартість пального в 2,5 рази майже нижча, ніж зараз вона є. Ми розуміємо, що за такої ціни перевізники не зможуть довго їздити, тому було прийнято рішення, ми підготували проєкт рішення виконавчого комітету, який буде відбуватися 24 травня, де ми пропонуємо, перевізники пропонують збільшити вартість проїзду до 10 гривень, тобто на 1 гривню, тимчасово з 1.06 до серпня місяця. Для того, щоб ми в цей період могли отримати від них обґрунтовані розрахунки, провести відповідні експертизи і прийняти відповідні рішення. Які будуть тарифи, які вони нам подадуть, ми будемо детально вивчати і пізніше будемо повідомляти громадськість. Це є регуляторний акт, він буде, звичайно, що опублікований на сайті міської ради. Він має термін, ця процедура займає не менше місяця часу, де всі зможуть взяти участь у обговоренні, надати якісь зауваження, і ми будемо мати досталь часу, щоб їх якісно перевірити. Говорили про те, що попередньо спрогнозувати, навіть яка буде вартість після того, як економічно обґрунтовані тарифи подадуть, ви не можете, але натомість сказали, що не може аж так набагато вирости ціна, тому що впаде і так пасажиропотік зараз, я так розумію, і так упав, так у зв'язку через ситуацію. То, в принципі, в межах розумного, наскільки ви думаєте, ваша думка, можливо, може зрости цей тариф? Звичайно, на останній зустрічі з перевізниками, яку ми проводили, вони озвучували різні цифри, різні розрахунки, які вони вважають зараз рентабельними. Але ми їм задавали питання, і чи є в них розуміння того, що, умовно кажучи, піднявши там вартість проїзду до 15 гривень, у них пасажиропотік впаде дуже суттєво, тому що зараз ми маємо наслідки інфляції, ми маємо наслідки зменшення надходжень до державного бюджету, що відповідно впливає на всю економічну ситуацію. Всі відчувають. Да, звичайно. І не кожна родина зможе, середньостатистична родина, витрачати в день 100-200 гривень лише на поїздки на автобусі. І тому тут оборотні рейси йому потрібно виконати все рівно. Тому тут вони мають таке розуміння, і це точно не буде тариф там
захмарний, який буде боляче відіб'ється на наших громадян. На рахунок можливої якоїсь компенсації з міського бюджету, різниці тієї, що люди не зможуть платити, так? Чи про це зараз не може взагалі йти мова? Ми з міського бюджету можемо компенсовувати лише за пільгову категорію громадян. Законодавство не передбачає таких компенсацій приватним перевізникам. Ми можемо частково компенсовувати якісь збитки комунальному нашому підприємству. Що стосується приватних, такої компенсації не передбачено. Зрозуміло. І, до речі, на рахунок пільгового проїзду, чи залишається він, для кого залишається, для кого буде діяти? Звичайно, він діє постійно. Пільговий проїзд ми маємо на комунальному транспорті всім відомий. Так, це студенти, це школярі 1 гривня проїзд, студенти 3 гривні проїзд. Різницю тарифу, адже тариф на електротранспорті в нас складає 6 гривень 50 копійок. Фактично люди сплачують 5 гривень. Цю різницю компенсовується з бюджету міста тролейбусному управлінню. Відповідно, всі громадяни, які мають пільги, надані державою, всі користуються транспортом безкоштовно. Крім того, ми маємо ще 15 пільгових маршрутів, які функціонують в місті, де також ми приватним перевізникам за цю категорію громадян відшкодовуємо кошти. Змін ніяких вноситися поки що не буде. Тому всі можуть скористатися цією послугою. Дивіться, ви казали, що аналізували те, як налагодили роботу громадського транспорту в інших містах. І там, зокрема, називали приклади того, що в деяких містах маршрутки курсують тільки в години пік, так? Чи розглядали, я так думаю, що розглядали найгірші можливі сценарії у разі того, якщо в найближчий час проблема з дефіцитом пального не вирішиться, тому що називають уже довгий час, в принципі, що ось-ось, можливо, і на днях вирішиться питання, а можливо, через 2-3-4 тижні, тобто ми ще поки говорити про те, коли стабілізується ситуація, не можемо. Яка найгірша можлива ситуація розвитку і як буде курсувати, чи можливо взагалі не буде курсувати громадський транспорт при зовсім кризовій обстановці? Ну, звичайно, в першу чергу ми безперечно впевнені в перемозі і ми безперечно впевнені в тому, що буде покращуватися ситуація, в тому числі з постачанням пального. Ми практично кожен день спілкуємося з колегами з інших міст, тому що проблеми ідентичні. І є міста, де проблем менше, там, де є левова частка комунального транспорту. До прикладу, це Тернопіль, де левова частка, де частка комунального транспорту складає 85%. Це той же самий Івано-Франківськ, де майже 80% комунальний транспорт. Там ситуація набагато краща. Ми не встигли реалізувати програму розвитку автотранспорту у зв'язку з війною. Наші глядачі знають, що ми її почали реалізовувати. Ми придбали перших 5 автобусів. В цілому програма передбачала в цьому році 40 автобусів. І це би значно нам полегшило, зменшило ці проблемні всі ситуації, які зараз є. Є міста, де гірша ситуація, де змушені виїжджати в години пік лишень транспорт. Ми, в принципі, зараз таких застережень немає, але ми готуємося до цієї ситуації, тому в разі критичної ситуації я вважаю, що ми зможемо в години пік забезпечити перевезення пасажирів в місті. Окрім того, ви говорили, що продовжуєте, попри складну ситуацію, продовжуєте працювати над впровадженням електронного квитка. Розкажіть про етапи, в які будуть запроваджуватись електронний квиток, так? І нагадайте, будь ласка, що дає цей електронний квиток, для чого він потрібен? Так, місто функціонує, життя продовжується, ми не маємо права зупинятися. І ті процеси, які зараз не обмежені законодавством, ми їх в дальнішому впроваджуємо. Електронний квиток – це один із цих питань, які ми хочемо швидко запровадити, максимально швидко, наскільки це нам буде можливо. Ми планували до вересня місяця вже його адаптувати. Наразі я не можу стверджувати, що це відбудеться вже до вересня місяця, але в частині комунального транспорту, тобто це електротранспорт, тролейбуси і
наші комунальні автобуси, ми, в принципі, до осені плануємо перевести на безготівковий рахунок. Це буде перший етап саме на комунальному транспорті. Так, це буде перший етап саме на комунальному транспорті. Що це дасть змогу нам? Ми позбудемося готівки, ми будемо мати чіткий облік пільгової категорії громадян, будемо відшкодовувати вже безпосередньо по факту поїздки кожного громадянина, який має пільгу. Це майбутнє, це всі переваги, які передбачені. Ну, сама процедура, як це буде, як цей електронний квиток отримати, де його придбати, як ним користуватися, тобто як це буде виглядати на практиці, принаймні загальному образ такий, так, як цілому, воно працюватиме. В цілому пільгова категорія громадян отримує спеціальні персоніфіковані картки, якими вона зможе користуватися. Це буде індивідуально для кожного громадянина міста. В тролейбусах, звичайно, що кожен громадянин зможе скористатися своєю банківською карткою чи додатком в телефоні для того, щоб розрахуватися, чи будуть встановлені також мобільні валідатори. В принципі, не буде кондукторів в цьому транспорті, але буде підсилено інститут контролерів. Да, ми будемо перевіряти маршрути, і це поетапно. Це передбачає собою також встановлення терміналів поповнення. Це термінали, де гості міста чи жителі міста зможуть придбати одноразові квитки. Це такий складний процес, але ми його вже розпочали. І також рішенням виконавчого комітету 24-го ми, надіємося, буде прийнято рішення щодо його впровадження. Офіційний старт. Добре, давайте перейдемо від маршруток, що у вашій сфері компетенції, ще поговоримо про Спецкомунтранс, підприємство, яке забезпечує місто чистотою, якщо можна так сказати, в плані вивозу сміття. Так? Розкажіть також, чи страждає це підприємство від дефіциту пального, яку ситуацію маємо, і, можливо, маєте також звернення до чернівчан, що наразі робити на сьогодні взагалі категорично не можна, без чого намагатися обійтися, так, і щоб наше місто залишалося чистим. Звичайно, що Чернівці Спецкомунтранс – це підприємство критичної інфраструктури, і до нього підвищена увага з боку керівництва міста. І, в принципі, ми маємо розуміння і з боку постачальників пального. Ми намагаємося їх обслуговувати так само поза чергою, так само по найнижчій ціні, адже ми витрачаємо більше 6 тонн в місяць пального для того, щоб обслуговувати полігон. Дві компанії перевізників, які зараз обслуговують місто по вивозу, це «Альтфатер» і «Укрторесурс» Буковини, також несуть серйозні збитки у зв'язку з тим, що тут два чинника – подорожчання пального і так само вони обслуговують дуже багато локацій, в яких не укладені угоди. Це є гуртожитки з внутрішньопереміщеними особами, це є якісь військові об'єкти, це є інші локації, гуманітарні хаби. Де тобто вони не отримують плату за послуги, звичайно, які надають? Да. За нашими підрахунками, вони також з початку війни мають порядка більше 3 мільйонів збитків вже пов'язано з цією діяльністю. Але так само є розуміння з їх боку. Ми намагаємося допомагати так само, чим, що в нашій компетенції. Наразі нам вдається ситуацію абсолютно контролювати. Вивозимо побутові відходи вчасно, в принципі, у нас нема утворення стихійних таких якихось масових звалищ в місті. Ми справляємося з цією ситуацією. Я думаю, що в подальшому ми справимося. Звичайно, що перевізники також звертаються до нас в частині коригування тарифу. У зв'язку з подорожчанням пального ми також їм сказали подати розрахунки, і ми будемо їх переглядати в залежності від того, яка ціна на пальне зафіксується.
Ми будемо, воно не буде значне абсолютно, бо це лише частині пального, але це не буде швидко. Зрозуміло. Ну і наостанок можете звернутися до чернівчан в контексті того, ви кажете, стихійні сміттєзвалища, щоб не створювали так, що відповідально підходити до цього моменту, також не викидати великогабаритне сміття, не викидати все те, куди потрібно, так і намагатися не створювати зайвого клопоту. Звичайно, аналізуючи нашу розмову, кожен житель міста зрозуміє, що зараз утворювати стихійні смітники або викидувати великогабаритні відходи не в встановлених місцях або на контейнерних майданчиках, де вони обладнані спеціальними засобами, ну це дуже неправильно, тому що, ще раз наголошую, компанії несуть збитки. Якихось заходів місто для компенсації цих збитків інструменту в нас немає, тому зрозуміння поставитися. І так само просимо жителів міста, розуміючи ситуацію на ринку з пальним, розуміти незручності, які виникають під час роботи приватних перевізників, в тому числі, це не їх вина, в принципі, ми робимо все, що від нас залежить, для того, щоб якнайякісніше надавати ці послуги. Дякую за роз'яснення, за розмову. Будемо стежити за тим перебігом подій, які нас чекає попереду, так і за засіданням виконкому, і будемо повідомляти наших телеглядачів про стан речей, про зміни, які нас всіх чекають. Дякую, дякую за розмову. Дякую. Це була програма «Постфактум». Залишайтеся на ТВА. На все добре.